Життя дорожчає, демобілізованих військовослужбовців більшає, а доброти небайдужих людей та сил у волонтерів не меншає. Безкоштовна крамниця речей для родин учасників АТО у Дніпропетровську існує вже більше, ніж півроку. Але саме тепер волонтери змогли орендувати для неї гідне приміщення. Подробиці знає Анастасія Фесюра. Олексій вижив після множинної контузії під Іловайськом. Його сім'ї знадобилося багато сил і часу, аби повернутися до нормального життя. А з приходом весни виявилося, родині з 5 дітьми, яка живе на одну пенсію по інвалідності, нема у що вдягнутися. Сложилася така критична ситуація, коли, виходить, була міжсезоння. Так як у нас просто багато діток, багатодітна сім'я, то в даному випадку куратор цього проєкту Марія, вона предложила свою допомогу. І ми з удовольствием воспользовались. Зовсім скоро до міста повернуться тисячі інших бійців з чергової хвилі мобілізації. І більшості з них буде так само нелегко, як і Горіковим. Тож подружжя дуже хоче, аби атошна крамничка спромоглася допомогти усім, кому треба. Коли я перед родами ходила по базару, і одні ползани стоять 50 гривень, а їх треба як мінімум 4-5, і шапочки, і кофточки, і все-все-все, то прийшов в магазин, вибрав, і воно все чисте, все практично, практично нове. Молодим сім'ям і сім'ям з дітьми невозможно накупитися для того, щоб ти був одет ні в одних ползунах і ні в одній кофточці. Саме для них, дружин зниклих безвісти, сімей загиблих, поранених і демобілізованих бійців, працює безкоштовна крамничка. Попереднє приміщення орендувати було вже неможливо, тож волонтери шукали іншого. Тепер адреса крамниці – вулиця Пастера, 10. Близько до вокзалів, отож зручно для родин з інших областей. Більше 100 таких сімей вже не дочекаються закінчення ремонту. Зараз у нас найголовніша проблема – це зробити ремонт, тому що сім'ї вже дзвонять і їм потрібна допомога, тому що з тих речей, які вони брали у нас, вони вже виросли, дітки їхні. І ми своїми силами, силами друзей, інших волонтерів, намагаємося вирішити цю проблему. Допомогу знаходять навіть на просторах соцмережі Facebook. Таким чином знайшлися 4 чоловіків, які ремонтують крамничку безкоштовно у вільний від основної роботи час. Подумали і вирішили допомогти, вроде як хороше діло зробили. Ну, зустрілися, подивилися, оцінили обстановку, знайшли чуть-чуть грошей для матеріалів. Ну і вирішили приступити до роботи. Треба поштукатурити стіни, покрасити, пошпаклювати. Якщо буде у нас можливість, ми змонтуємо потолок. Допомогли і чиновники з депутатами. Приміщення волонтери знайшли у списку комунальної власності міської ради. Така оренда завжди обходиться дешевше від комерційної. Півроку оформлення документів, тендер і приміщення за кілька тисяч гривень на місяць у їх розпорядженні. Але депутати пообіцяли незабаром оформити оренду за символічну плату в 1 гривню. Так як у нас опиту в цьому не було, чиновники відкликнулись, депутати допомагали нам, як це зробити, направляли в определенне відділ, департамент. Тяжело, звісно, але радує, що люди розуміють важливість цього мероприятия, цього проєкту. І навіть ті, хто, депутат, наприклад, новий, якщо він прийшов, він ще теж мог чогось не знати, але було стремлення допомогти, в итоге все вийшло. Отже, з приміщенням вийшло, але воно потребує ремонту, на який потрібні гроші чи матеріали. Та й робочі руки. Тож господиня безкоштовної крамниці для родин учасників АТО пані Марія готова прийняти будь-яку допомогу. І продовжує шукати благодійників через мережу Facebook і телебачення. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.